На Красну площу в Чернігові приїхали 5 реанімобілів з Західної Європи, 4 з Нідерландів та 1 з Франції. Їх до нашого міста привезли представники громадської організації «Своїм». За словами Максима Петренка, заявок на подібні реанімобілі з початку вторгнення РФ було дуже багато, зокрема від Чернігівської обласної лікарні. На пошук цих автомобілів пішло 3 тижні. В Чернігові є такий чоловік, звати його Тетяна Яворська. Це чоловік, який обладає огромними зв'язями, огромним кількістю друзів, партнерів. І коли наступила ця минута горя, так сказати, і потребность в этих всех автомобилях, она подняла всех, кого только можно. Она подняла там полмира, вышла на компанию «Азбес Украина», которые в свою очередь нашли в Голландии компанию «Вітрила Свободи», называется эта компания, которые уже под нашу потребность, под потребность областной больницы, под потребность других громадских организаций подобрали и укомплектовали эти автомобили тем, чем нужно было. Дані реанімобілі повністю облаштовані необхідними технічними засобами для проведення медиками операцій у дорозі. Дані машини укомплектовані по требованням польових госпіталей. Тобто в даних машинах хірурги можуть оказувати допомогу раненому непосредственно во время движения автомобиля. Тобто там є і дефібрилятор, і вентиляція легких, і кислород, там є все. В одному з реанімобілів наші журналісти побачили малюнки дітей з Нідерландів. Вони намалювали багато українських прапорів та навіть кілька фраз українською мовою. Зокрема, Україна найкраща. Огромне спасибо всім людям, які допомагали з топливом, які допомагали там з перегоном автомобілів, предоставляли жильё, пищу, кров. Ну, все що. Тобто, це огромне кількість людей. Перечислити їх зараз всіх невозможно. 3 з 5 таких реанімобілів волонтери передадуть до Чернігівської обласної лікарні. Решта поїде в зону ООС. Денис Шапошніков, Роман Репа. Новини на Суспільному.